Інформаційний блок 9 каналу продовжує програма Актуальне інтерв'ю. І слово актуальне сьогодні не просто звична частина назви. Тема не заяложена, не розкрита і дуже мало обговорювана. Жінка на війні і жінка після війни. Дар'я Андрусенко, якотюк, у свій день народження у нашій студії бо упевнена, відкладати не можна. Вітаю Даша у нашій студії і вітаю з Днем Народження, усього найкращого, любові, щастя і всього того, що Дуже самі дякую. собі побажаєте. І, мабуть, перше питання трохи історії. Ми зустрічалися в цій студії вже так. неодноразово, але тоді ви були волонтеркою 43-го окремого мотопіхотного батальйону Патріот. Так. Потім дивлюся, згідно Там Вікіпедії. Став. Вікіпедії Потім а, до ефірів не було, бо пішли служити, так? Так. Куди, як? Все там я родину не змінювала. І як спочатку і до кінця до прийняття рішення піти, все, все з ними, все з ж самим. І от, до останньої своєї би, межі а була, вона служила в 43-му. Ну, три місяці, да, ну вже майже три місяці тому я звільнилася і намагаюсь. Якось адаптуватися в цивільному світі, тому що я не скажу, що я була вирвана зовсім, тому що знаю, що я ж постійно їздила, їздила. Але я не була якби 100% присутня, і багато проблем, які існують, вони обходили мене та стороною. коли… Питала якісь поради, то постійно когось з кимось зв'язували, і так все вирішувалось. А коли ти вже сама потрапляєш і бачиш своїми очима, то виявляється, що дуже багато, ну, взагалі, не те, що невирішених проблем, тому що навіть не озвучених проблем. І дуже класно, що є такі люди, наприклад, як Оля Полякова, та є Наталя Шуліка, Тетяна Губа, Оля Горб, які от наразі ну, зацікавилися тою темою. Допомога конкретно жінкам, не тільки військовим е, ветеранкам, але й біченям, які наразі знаходяться в, на фронті, та волонтерам. Вже волонтери в нас взагалі як тема. Ну, є волонтер, добре. Немає волонтера. Ну, де він подівся, що з ним нікого не а більше ж, ви знаєте, ну, 90% це жінки. От наразі ми намагаємося зробити, ну якби вже трохи зробили, коаліцію жінок, ветеранок та. Волонтерів за підтримкою громадського об'єднання Джендерстрім зараз створюється коаліція жінок, ветеранок, бійчинь та волонтерок Дніпровської області. Дуже сподіваємося за підтримки нашої облдержадміністрації, які, на, ну, мета якої створити окрему платформу для жінок, де жінки від А до Я зможуть так, отримати допомогу, психологічну допомогу, може, реабілітаційну допомогу, також інформаційну, тому що навіть я, людина, яка живу, можна сказати, в інтернеті, мені бракує досвіду, розуміння, де шукати ну, собі підтримки. І як знайти це швидко? Звичайно, навіть ну, всі знають, є якісь фонди, та є якісь гранти, є якісь курси. Але де саме вони є, як їх шукати, як потрапити туди, як написати того ж листа? Я не розумію тому дівчата, які вже це вміють робити, які в держсекторі та працюють, ті, які займаються громадською діяльністю, от як Джендерстрім, вони будуть допомагати зробити комунікацію, таку, щоб Дівчата, жінки могли зайти на окрему платформу, дізнатися, як знайти правильно, то хочу ну, там англійською вивчати. Та якийсь то фонд надає, наприклад, гроші на це, але треба написати листа. Та? Навіщо це тобі? Не просто я от. Хочу, та? А тому, що я хочу там, отримати ці навички для того, -то, там, для того, -то, для, того -то, для того, так як і реабілітація, це взагалі окрема тема, так що виявилось, що немає в державному секторі реабілітації для жінок, а жінок з дітьми, щоб була можливість поїхати з дитиною, тому що не в кожному ж є так, можливість залишити дитину. Тим більше, що коли ти довгий час залишав, доки ти був на фронті, Кожна жінка відчуває себе якось вже некомфортно, коли вона вдома, і дитину знову треба комусь віддавати. Тому ти її тягаєш з собою, ти хочеш більше часу. І також це впливає на реабілітацію, що ти от, спокійна, дитина поруч, але жодної ж такої програми не існує, щоб можна було поїхати разом, відпочивати разом, дитина хтось займається. Та, в принципі, ну, нічого такого немає. Тому наша мета. От, якраз от все це зібрати, всі ці проблеми зібрати докупи. Е, наразі це дуже важко зібрати все разом, тому що, як ми говорили, да, у нас жінки то як фенікси, що вони роблять дуже багато, потім вигорають і потім самостійно намагаються от втишком нишком, десь вдома, десь самі по собі. І от витягнути жінок це дуже, ну, якщо. Більшість чоловіків може сказати, в мене є проблема, землю не дали, то не дали, туди не поїхав, то не доплатили. Якщо ви зайдете на ці ж соцмережі, ви ж не побачите, що жінка написала. Мені не дали землю, та? чи мені там до 5 травня виплати мовчать. Всі мовчать. мовчать. А скажіть, будь ласка, це немає е, такого досвіду саме на теренах Дніпропетровщини чи в Україні взагалі? Наразі є, е, розвивається, є жіночий волонтерський рух, та достатньо великий. Е, вони працюють ну в Києві в більшість, але вже по регіонах. Також проводять семінари онлайн зустрічі. Ну, з зв'язку зараз з карантином е, у Львові. Я вже чула, відкрився осередок. Там влада дуже допомагає. Наприклад, дівчата збирались, та там і мер міста підключився, тренінги проводяться. Та вже ну взята є працююча модель, та і вони готові працювати в Дніпровській області, машину, ну, вводити поступово сюди. Добре, а чи є досвід такий закордонний, на кого подивилися б і скопіювали, скажімо так, все найкраще? Багато що… Багато ми, що... ми з Галиною зустрічалися, у нас була одна зустріч зараз, от як ветерана хабі ми розповідали, що та, вони їздили вже і до Америці, по-моєму, зустрічали з жінками ізраїльської армії. В цих країнах є досвід. Конкретно для реабілітації жінок після фронту, тих жінок, які наразі знову бічення, які зараз служать. Звідти, звичайно, то в цьому буде полягати підтримка от, всіх фондів та, і General Stream в тому, щоб налагодити також комунікацію з зарубіжними як організаціями. І брати, ми не будемо нічого придумувати, як нас дуже люблять в країні робити. Та, ми придумаємо щось нове, і ми не знаємо, буде воно працювати чи не буде. А будемо брати вже досвід. Кращий досвід, кращий досвід та, і намагатися втілювати це. Звичайно, що просто так на волонтерських, ну, як воно буде працювати, я, я сподіваюся, що буде, але дуже хочеться от, держав, від державного сектору також підтримку. Тому ми сподіваємося, що от, наразі дівчата, як Наталя Шоліка, та. От, Тетяна Петрівна, наша, вони будуть там ну, також допомагати. Рада з гендерних питань. Рада з гендерних питань. Дякую, так. Вже співпрацюють також. А як багато взагалі жінок, принаймні в місті Дніпрі, які готові вже долучитися до цього проєкту? Наразі, от так, щоб взяти багато, ні. Багато ні, тому що я Можливо, думаю. що мало про це знають? Знають деякі, ну, то що, хто може служить, та не встигає якийсь, але більше все одно жінок це мешканки області. області. Так, в цьому є також. Будувати їх достатньо складно. Достатньо складно. У нас от зараз є такий грандіозніший план. Зібрати, от як тільки тепліше стане, дай Боже, щоб ми знову не зайшли в карантин, там в червону зону. Якщо буде все це сприяти, Але схоже на те, що зайдемо, так ну от може, а може, якраз навпаки, якщо ми зараз ну, зайдемо в карантин, у нас буде час підготуватися більш ретельніше і організувати з'їзд знову таки за підтримці там логістики на 2-3 дні. Родинами, щоб жінкам було зручно. Хочеш там, взяти хлопця, чоловіка бери, там. хочеш дітей з дітьми приїжджають. щоб жінки могли. Ми всі знайомі, як, чи по службі, чи з інтернету, але от такого спілкування, щоб сіли, поговорили. За родинним столом, так, великим, такого ну, не було. ну майже немає. Та, ну Десь на зустрічі, от зараз був марш. Привіт-привіт, цьомки, цьомки розбіжались. та. А це от зробити такий виїзд. Де можна буде один день там, погомоніти, там, з дітьми побавляться, переночувати нормально, щоб ніхто нікуди не біг, а потім і, і поговорити, щоб, от, як ви правильно сказали, в родинному колі, поговорити і ну, з'ясувати ті питання, тому що в кожній. Так, потребують вирішення. Так, так, і вже намагатись, щоб більш втілювати конкретно, тому що знову таки проблема. Просто в, мед... ну, в, обсл... в... Обслуговування, медичному обслуговуванні жінка ж також після війни потребує не тільки фіз... моральної та реабілітації, а також і фізичної. Броника ну, реч... не дає тас. ну й до речі, якщо ми знову повернулися до теми війни. Ви як волонтер приймаєте рішення взяти в руки автомат і піти напередок, як кажуть, чому таке рішення було допомагати не стилу а. Заради. Ну, автомат це голосно сказане. Ну, автомат мала, ти так, що з ним бігти, ні, тому що е, іноді за автомат є крутіша зброя, це як, якраз от, е, допомога в нашій бюрократичної системі. Це папери, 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 папери. Прийняте рішення було, тому що ну, ти можеш двічі більше робити. Плюс це це є страховка твого життя, ну майбутнього твоєї дитини, якщо з тобою щось трапиться. А також це є більш бонус, що ти вже як е, не просто людина з вулиці, та, тому що як волонтери е, перші три роки були, ну, могли дуже багато зробити, а потім з часом е, структури закрили двері. Е, е, і вже треба було мати. Ну, якусь посаду для того, щоб ти міг вирішуватись там допомогу з тими ж оформлюваннями ОБД з тими ж там репортами і так, далі, і так далі. Якщо просто називати всі документи, з якими працюють <гум> вимушені працювати в нашій країні діджиталізації, то це нам дуже багато часу треба буде. І тому ну, тобто ти вже маєш як то, ну, право на те, що ти робиш, а не просто там. Втихаря десь тишкомнижкам допомагають. Якщо, до речі, говорити про жінку на, війну, на війні, чи має вона якісь привілеї? Ви знаєте, е у нас такі дівчата, от чесно. Е вони від хлопців, від от, побратимів, можуть їх мати дуже багато, тому що хлопці піклуються, дуже піклуються. Е, і як вдягнута, і в чипоїла, в ну, цьому так. Але самі жінки не дуже цього прагнуть. Чого вони прагнуть найбільше? А вони е, намагаються бути на рівні. На рівні з чоловіками, а є такі жінки, ну ці я взагалі я дуже такими пишаюсь, я не знаю бегінні війни, а, це і снайпери, це і командири мінометів, ну, це, це жінка, яка фору дасть ще багатьом чоловікам. Жінка прагне, прагне, ну, як, щоб їй не казали, дамочка, вийди, та? Звичайно, то, як сказати, я постійно казала, що дівчата ну, вони повинні залишатися дівчатами. Ну, ну Я так вихована. Та, але вони якось от я дивлюсь, є такі молоді, вони, вони дуже красиві, вони прекрасні, от вони виглядають. Але вони на рівні з чоловіками роблять свою справу. І, ти ну, здає, якось. Ну, Немає от такого, щоб сказати, що жінка, от якщо жінка, в неї буде інший графік, в неї щось буде певнашому ні. Немає. Це така чи, ж бойова одиниця. як чоловік. Чи взагалі місце жінці на війні? А чому ні? Ну, Жінка вона витривала, вона розумна. Не, не, не хоче образити чоловіків, але жінка більш розшнут, як то. Чоловік має задачу та від точки А на точку Б. От він її вирішує. Жінка має задачу А і в неї є а, Б, в, Г, Д, є, є, і так, далі, і так далі. Щоб її вирішити. Це не заважає а... багато літер. Я скажу ні, тому що ну, в нас немає такої прямо чіткої системи, да, яка би працювала от, як потрібно працювати. Тому треба мати винахідливість, щоб воно запрацювало. Тому наразі це єдине, що заважає, це те, що. Ти бачиш, що воно не працює, і жінку це більше, напевно, дратує. вона... Е, не, тобто більш емоційна. Більш сприймає. емоційно, так, так. Тому що хочеться, щоб воно швидше, ліпше. і Жінка більше переживає, коли не працює. Ну, те, що повинна працювати. Також жінки беруть на себе дуже такий бал, не знаю, груз, вантаж е, психологічний, тому що. З часом, та вже з, з бійцями у вас така довіра і все. Але хлопці тягнуться поговорити, та, якісь, отримати якусь пораду, ну, тут щось більш таке. І жінка в себе це вбирає набагато більше, ніж чоловіки. Може, в цьому мінус. Але як бойова одиниця, ну, я вважаю, що так, вони повинні бути на війні, вони свою, ну, Вклад свій роблять достатньо вагомої. Залишилося кілька хвилин. Жінка після війни. Е, зараз все, що хочете сказати, аби вас найбільша частина людей почула і долучилася е, до цього проєкту. Мені б дуже хотілося, щоб жінки не ховались, е, щоб жінки пишались тим, що вони на війні. Щоб жінки і дівчата нарешті зрозуміли, що. Е, не вони щось зробили неправильно, що суспільство не ну просто суспільство наше ще не вирісло до того, щоб зрозуміти оці героїчні вчинки. Які робили та роблять жінки, і цим треба пишатися, про це треба говорити. І обов'язково треба, якщо ти потребує допомоги, попросити цю допомогу. Якщо в тебе є вже особистий досвід, і ти зробила щось, та ти вирвалася, війна відпустила тебе, і ти змогла жити далі. Щоб знали, що є інші жінки, в яких це може не вийшло, і тому поділитися своїм досвідом. Дуже хочеться, щоб більш активніше долучались до таких спільнот, як ми хочемо, до таких коаліцій в будь-якому місті по всій країні, і показали, що сестринство, воно існує, і що ми багато разом, багато чого можемо і підтримати одне одну, і надихнути одна одну. одну. Неважливо воюєш ти наразі, та чи ти вже вийшла, чи ти вже ветеран, ветеранка, чи ти волонтер. Тобто, щоб зрозуміли, що всі от ми єдині, і ну нарешті об'єдналися. Щоб просто сестринство не було порожнім звуком, а дійсно ну, працювало це дякую ще раз вам за те, що знайшли змогу у свій день народження завітати до нашого ефіру. Тримайтесь і хай щастить. Так. Наглядачам 9 го каналу нагадаю, що у нас у гостях була Дарія Андрусенко Якатюк. Тема не заяложена, як то кажуть, не розкрита і дуже мало обговорювана. А говорили ми про жінку на війні, на війні та жінку після війни. Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і хай вам щастить.